Ми раді сьогодні вітати наших гостей із дружньої Румунії, пана Доріна із своїми друзями, працівниками, з Анджеєм та Юлією, які приїхали до нас, щоб ми обговорили реалізацію спільного проєкту, який плануємо реалізовувати разом з румунською стороною в програмі Interact Next 21-27 Україна-Румунія. За ініціативи керівника нашого інклюзивного ресурсного центру пані Оксани, ми хочемо реалізовувати проєкт покращення надання таких послуг нашим діточкам і нашим, і румунським також, бо це все ж таки спільний проєкт. І в рамках цього проєкту хочемо як покращувати матеріально-технічну базу, облаштовувати різні сенсорні кімнати, інші речі також плануємо робити софт-заходи, м'які заходи, які направлені на обмін досвідом, на навчання наших фахівців. Проєкт буде полягати у, так кажучи, проведення різних заходів стосовно, розумієте, обміну знаннями, а також стосовно, розумієте, розвитку цього інклюзивного центру, як на території України, а так далі, можливо, в дзеркалі на території Румунії. Інклюзивно-ресурсний центр Дунської міської ради вже тепер утворений в березні 2018 року, в вересні цього року вже буде 5 років. Ми надаємо послуги дітям, особам, так, які виявляємо особливі освітні потреби у них шляхом проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки. І маємо розуміти, що діти, які пройшли в нас комплексну оцінку, будуть залучені до навчального процесу в закладах дошкільної освіти, в закладах загально-середньої освіти, навіть позашкільних закладах і вищих навчальних закладах. Проект буде стартувати приблизно у вересні. До того часу нам треба знайти партнера, написати концепцію, ідею проекту, все порахувати, щоб ми якісно могли підготувати, подати заявку і розраховувати на те, що ми переможемо в цьому конкурсі. Ну, фактично, я думаю, що між нами зав'яжуться, розумієте, буде гарна співпраця, а не в останню чергу, розумієте, дружба гарненька. І думаємо, це все не буде стосуватися лише цього одного проєкту, а вона буде тривати стало і буде. Разом з нашими румунськими партнерами ми виграємо проєкт, реалізуємо, і послуги для наших діточок стануть набагато кращими.